Великдень близько. Дух свята відчувається у Тячеві. Головна площа міста вже рясніє яскравими фарбами. Тут розкинулась традиційна виставка «Тячівська писанка 2021». Писанки, крашенки, великодні яйця в техніці декупаж, квілінг, розшиті бісером, прикрашені нитками та навіть склом, пасхальні рушники та інші атрибути свята в супроводі музики. Цим всім днями можна було помилувати око в Тячеві. Експозиція творів мистецтва учнівства цілого району, виступи співочих колективів, вихованців дитсадків, шкіл, закладів мистецтва, майстер-класи – все це про Тячівську писанку 2021. Вироби майстер-клас Бордуновій Мар'яні Юрівні. Представляємо свою школу, майстер-клас декупаж. Дуже весело, дуже настрій у нас гарний, хороший, нам сподобалося. Дуже-дуже прикрасили писанки наш Тячів. Як вже говорилося раніше, окрім інсталяції вже готових виробів, на заході можна було навчитись, власне, їхньому створенню на майстер-класах від працівників культурних сфер Тячівщини. У нас майстер-клас у стилі декупаж для наймолодших читачів, можна сказати, тому що ми з бібліотеки. Навчаємо дуже легенько. Вчаємо до традицій наших народних. Дуже легка, це насправді дуже легка технологія, тому що насправді треба яйце або варене, або видуте, салфеточки і пензлики, ножички можна, а також клей. І насправді то не такий клей, можна пива, а можна білок і яйця. Я займаюся мозаїкою, мозаїчними вітражними роботами. А це мої роботи представлені біля сцени, там мозаїчні столики, мозаїчні панно. А це я показую, як воно виглядає, як воно починає. Сам початок, процес роботи. Звичайно, ця плиточка береться, але незвичайно для мозаїчних робіт. Накоються маленькі тестери, набираються на спеціальну плівку. І коли вже повністю, бачите, повністю заповнене поле, тоді дуже багато дослідуючих етапів. Затирка епоксидною смолою. Монтажна сітка, потім другий процес затирка епоксидною смолою і процес вже монтування або на панно, або на мозаїчний стіл. Ну і як не скористатись нагодою і не привітати краян із прийдешнім світлим святом Воскресіння Господнього? Я щиро бажаю всім здоров'я, добра, щоб у нас був мир. І саме головне, щоб люди були оптимістами. Вітаю всіх закарпатців з великим днем. Бажаю всім мирного неба, звичайно, щастя, здоров'я, благополуччя в родинах і всього-всього найкращого. Щоб це світло свято було свято насправді світлим у кожній душі, в кожній родині, всій Україні.